І за рахунок чого їхня держава буде боротися з коронавірусом, та ясний пень за рахунок культури, де можна взяти гроші. Ну, я почну з того, що вони роблять секвестр, тобто обрізання державних бюджетних видатків, перерозподіл бюджету, тому що ну екстремальна ситуація. І тут от вилазить оця, знаєте, філософія пріоритетів. Вони вважають, що їхня країна це є країна. Ходячих шлунків, яких треба просто нагодувати, в роті щось поставити. І вони вважають, що якби, гуманітарне, культурне, загалом культура, при всій заяложеності того слова, воно не входить в перелік базових потреб людини думаючої, людини модерної, людини 21-го століття. Тому вони на 7 мільярдів, 7 мільярдів гривень будуть урізати бюджети по культурі. І тут мені згадується ото відео того дурноватого, того, як того композитора нашого, того Бестрякова, не знаю, там, чи, ви, чи ви то бачили, який розумієте, там пише значить, в Фейсбуці, ну він дуже за Зеленського аж гітував в курсі, та, що хто ж нас тепер накормить? Оце дуже типово. Якщо він навіть грає на піаніно, то хай себе витягне, то, чим грав його Зеленський, хай собі там і зароби. Хай пограє на піаніні і собі буде мати гроші. Хто його буде кормити? Нація ходячих шлунків. Так вони трактують холопів. Хлоп не може бути культурною людиною. Тому в нього можна з Держкіно легко забрати 750 мільйонів. А наш? Кому то треба? Що тільки націоналістам треба якимось. Письменникам невідомим ким. З сфери культури вони забирають з Українського культурного фонду. 500 мільйонів гривень, півмільярда. Нашу культуру в країні. Хай помирають неосвіченими зрештою. З інституту книги вони забирають 160 мільйонів гривень. Вони за рахунок культури, за рахунок гуманітарного світу людини, будуть долати те, що, напевно, треба долати, я тут не проти. Але в мене виникає питання: Окей, добре. А ви би не хотіли, шановні зелені мародери? Взяти 1,1 мільярд гривень з фінансування політичних партій. А саме така сума більше мільярда гривень закладений в бюджет на фінансування політичних партій, які потрапили в парламент. Ви мільярд не хочете взяти з політичних сил, які і так є олігархічні? Ні, не хочуть. Вони це візьмуть із з інституту книги. Бо книг книги можна рухати, а от мільярд на фінансування партій не можна рухати.